Максим Зленко може годинами розповідати про сина. 200 считает. В обратном порядке считает. Ну, это невозможно. Я не знаю, как можно в 4 года. І про гострий лімфобластний лейкоз. Такий діагноз його сину Тимофійку поставили у 2014-му, коли дитині було всього 2 роки. За 8 місяців інтенсивної терапії у Центрі онкогематології Охмадиту Тимофій навчився говорити все, крім літери «Р». Потім ще за 1,5 роки лікування вдома і щотижневих аналізів рак, здавалось, відступив. Он так хотел море увидеть. Он видел это море, как он радовался. Говорит, бабушка, я уже научился говорить букву «Р». Психологи посоветовали, говорит, вы когда приедете домой, пойдите на речку, поймайте рака и отпустите его. Ну, как символ, что все прошло и рак больше не вернется. А нам попалось 2 рака. Через 5 місяців ремісії у Тимофія стався рецидив. Єдиний шанс врятувати хлопчика – пересадка кісткового мозку. Родичі як донори не підходять, а пошук донорів у міжнародних базах триватиме близько 3 місяців і лише після сплати 30 тисяч євро. Лікарі дають Тимофію 4-5 місяців. Довшою підтримуючої хімії його маленький організм може не витримати. Пересадка коштуватиме ще 100 тисяч євро. Вартість життя нереальна для звичайної української сім'ї. Дочекатись своєї черги у МОЗ на безкоштовну трансплантацію Тимофій Зленко не встигне. Ті, які попали з рецидивом до нас, які вже там лежать, вони майже 200 в списку, там 180 якісь. Дай подивитися на Тиму. Держись. Чим раніше почнеться пошук донорів, тим більше у хлопчика шансів. Через 4 місяці в нього 5-й день народження, на який він дуже чекав, бо через лейкоз ще не встиг награтись з іншими дітками. Якщо ви хочете і маєте можливість допомогти Тимофію зустріти ще не один день народження, банківські реквізити і телефон тата Максима Зленка на екрані.